З суботи, 2 листопада, вартість проїзду в приватному громадському транспорті міста Суми зросте до 15 гривень. Про це повідомили в міськраді з посиланням на відділ транспорту Департаменту інфраструктури. На маршруті номер 51 в межах Сум вартість проїзду коштуватиме 15 гривень, до села Піщане та у зворотньому напрямку – 22 гривні. Підняти тариф на проїзд у Сумах намагаються з червня 2024 року. Тоді начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко також видав відповідне розпорядження, однак за кілька днів це рішення скасували через численні зауваження громадськості. Натомість була створена комісія, яка займалася дослідженням питань пасажиропотоку, якості надання послуг місцевими перевізниками. У кінці вересня фахівцями встановлено, що підвищення вартості проїзду не обґрунтоване. З рекомендацій комісії міській владі збільшити кількість комунального транспорту. В вересні місяці Сумська обласна військова адміністрація випустила відео, де заступник ОВА Тарас Савченко сказав таке, що ми будемо дивитися за умовами, які ми видали міській раді, щоб стежити за процесами діяльності впливу на громадський транспорт. От там були певні умови, точніше не умови, а скажімо так. Те, що вони можуть, те, що ОВА дасть міським чиновникам. Перше, це вони можливість дати використовувати гуманітарні автобуси та тролейбуси, потім обстеження пасажиропотоку і ще там деякі інші речі. От, але як пройшов вже місяць, але більше крім цього нічого не було. З того часу комунального транспорту на маршрутах не побільшало – 55 одиниць проти 180. Та якість надання послуг залишається на тому ж рівні. Проте з жовтня між представниками влади і перевізниками тривали перемовини щодо підвищення вартості проїзду, результатом чого стало підписання меморандуму про співпрацю між міською радою, Сумською міською військовою адміністрацією та перевізниками, який гарантує співробітництво задля покращення рівня транспортних послуг у громаді. Коли перший раз було видано розпорядження про підвищення вартості проїзду, воно було потім скасовано головою військової адміністрації за обґрунтування того, що треба дослідити пасажиропотік, треба зрозуміти економічну вартість все ж таки послуг, треба зрозуміти відповідальність і зобов'язання перевізників. То в мене питання, а що відбулося за ці власне місяці? Нове відбулось розпорядження. Міська рада, і це принципово, міська рада звернулася з проханням підписати цей меморандум. Міська рада взяла на себе певну відповідальність у тому, що треба підвищити вартість цих послуг. Але я досить скептично відношусь до цього. Я вважаю, що жодних економічних обґрунтувань перевізники не надали щодо підвищення вартості проїзду. Жодних підтверджень підвищення дійсно якості послуг, які будуть надаватися, не надані. Жодних гарантій оновлення рухомого складу також не надано. Тому, на мій погляд, під час повномасштабної війни це питання, яке треба знову ж таки дослідити і підходити більш власне ґрунтовно. Згідно з меморандумом, перевізники зобов'язалися постійно оновлювати та ремонтувати транспортні засоби, поліпшити графік перевезень у вечірній час, обладнати транспорт GPS-трекерами, а на зупинках встановити інформаційні табло. Окрім цього, передбачено безкоштовний проїзд для пільгових категорій населення. У разі невиконання зобов'язань підвищення тарифу скасують. А поки питаємо у сумчан, чи готові вони до такого подорожчання. Недоречно зараз піднімати ціну на маршрутку. Ну, і тим паче, що у нас такі маршрутки, що однією ніжкою стоїш у маршрутці, а другою стоїш на асфальті. І це для пенсіонерів це дуже вдарить. І так ціни на все зросли, і ще й на маршрутку. Пенсіонери проти. Я можу сказати так, що, напевно, це ще одна проблема, тяжкість для людей, бо так взагалі я ходжу пішки, я не користуюсь громадським транспортом. Але це, напевно, ще проблематично, бо такі, як у нас в місті, ще транспорт, маршрутки і інші засоби, воно якось неоправдано дорого. Дуже важко дістатися від Суму, наприклад, в будь-який куточок міста після 8-ї, напевно, вони колеги, вони мають замовляти собі таксі, щоб доїхати
на 9-й мікрорайон, щоб дістатись додому. І це зовсім незручно. Це в першу чергу буде незручно розмінювати ці кошти. Ну і ударить по найбільш таким незахищеним верствам населення. Мені, наприклад, мені все одно, чесно кажучи. Ну, я зарабатую більше середнього. Нам 10 гривень на самий раз, тому що ми взагалі весь город на маршрутках. І їм достатньо. Вони загружені і завжди у них пасажири є. Вони вже ситі, я так думаю. Я не бачу такої причини, щоб воно було, розумієте, щоб ми зрозуміли. Я не зрозумію. За словами Олексія Дрозденка, за виконанням зобов'язань перевізниками у рамках меморандуму слідкуватиме спеціально створена комісія з представників обласної військової адміністрації, Сумської міської ради та Сумської військової адміністрації.